Підписуйся на мій TikTok, став лайк, обов'язково скидай друзям, рідним, знайомим мої відео. Ми тут говоримо про безкоштовні правила по здоров'ю. Люди часто хворіють дихальними шляхами і кашель вони визнають, що це є захворювання. І починають пити продукти, препарати від кашлю, щоб зупинити кашель. Кашель – це є м'язевий процес, це є відхаркувальна дія з бронхів, відхаркати слизь з інфекцією. Тому кашель – це не захворювання, це є рефлекторна дія для очищення ваших бронхів. Кашель треба підсилювати, кашлю треба допомагати очищати ваші дихальні шляхи. Тому для того, щоб кашель був ефективний, не давав ускладнення, не затягувався і не робився хронічним, вам потрібно перше – пити багато теплих чаїв. Лимон, лайм, імбир, мед, калина, малина, смородина, чай з шипшини – це підсилить дію ваших очищення бронхів і розрідження слизі. Далі, вам потрібно робити вправи для дихання. Що мається на увазі? Під час сильного кашлю надувати шарики і дихати, робити інгаляцію парою. Тобто дихати парою картоплі і дихати парою ромашковим чаєм. Це додасть ефективний процес. І також споживати натуральний вітамін С. З того, що я перелічив, цитрусовий мед, цибуля, чесник, для того, щоб кашель не давав ускладнення і ви могли легко його позбутися. Тому пам'ятайте, кашель – це позитивне явище, його треба тільки підсилювати. Бережи своє здоров'я, бережи здоров'я своїх рідних дітей і обов'язково слухай мій TikTok.